Пільгові транспортні картки з'являться в Ужгороді. Їх вигляд та основні вимоги затвердили на засіданні виконкому. Прийнято рішення щодо зовнішнього вигляду муніципальної картки Ужгородця, яка буде видаватися, буде роздано після відповідного звернення в міську раду, буде видано пільгова картка транспортна, яка буде надавати змогу здійснювати надалі безкоштовний проїзд у громадському транспорті. Щодо подальших кроків у запровадженні електронного квитка буде повідомлено через засоби масової інформації та на офіційному сайті міської ради. Муніципальні карти Ужгородця будуть двох видів – учнівські та пільгові. Їх містяни отримуватимуть безкоштовно. Ми затвердили її форму і всім пільговим категоріям громадян, які передбачені чинним законодавством, ця карточка буде видаватися безкоштовно, виготовлятися за рахунок компанії, яка буде переможцем у здійсненні цієї виду діяльності. Члени виконкому своїм рішенням підтримали програму «Молодь міста Ужгород» на 2025-2027 роки. Її мета – створення сприятливих умов для розвитку і самореалізації української молоді, формування її громадської позиції та національно-патріотичної свідомості. Підтримали і програму розвитку фізичної культури та спорту в місті Ужгороді. Говорили під час виконкому і про підготовку до нового навчального року. І зараз це вже лишилося майже трошки більше місяця до початку навчального сезону. І там зараз тривають роботи з власними силами. Є у нас кожен заклад має своє фінансування по там ремонти, там і таке інше. Все і особливо увагу перевірити наявність відповідальних осіб за генераторами, за цією системою випадку, якщо відключення буде світла, щоб ми могли працювати подача води по системі обігріву. А ще члени виконкому погодили звернення одного із мешканців міста. Тож незабаром в Ужгороді коштом заявника з'явиться меморіальна дошка, присвячена українському художнику-живописцю Ференцу Семану. Встановлять дошку на фасаді будівлі провулок Центральний 1.